Ще раз доброго дня, можна сказати доброго ранку. Вулики стоять на гречці вже ближче до 4 тижнів. Зараз легенький вітерець, гречка по пояс, навіть вище. Гул стоїть, запах є. І що мені цікаво, гречка ще цвіте і цвіте. Тобто привезли ми вчасно. Людина, боже, який аромат гречаний, не передать, аж молока захотілося. Молоко з медом бомба. От, бджілки працюють. Ой, зігнав. Гул стоїть, я їх не бачу. От, гречка трошки починає відходити, але ще їй цвісти і цвісти. Приїхав забирати. Всім привіт. Води нападають. Погодка супер. Дощики проходять. І ніби так як і спека. Навіть коли температура 24-25, я відчуваю, підпарює. Це саме те, що потрібно пасічникам. Волога, тепла погода. Якраз сприяє гарному виділенню нектара. От. Думаєте, на рибі? Ні. Прийшов водички набрати. Буду відбирати гречку. Приїжджав приблизно тиждень назад. Гарно попідливали. І вкрай конче треба було їхати, підставляти або магазини, або відбирати печатаного. Ну, печатаного мало було. Просто все залито. Думаю, зараз має бути трошки печатаного. Заберу, додам. На одному вулику тільки покажу, бо сьогодні один. Вчора відбирали на квебеках, то це, звісно, бомба. І качали. Сьогодні робочий день. Ну, в когось, в мене сьогодні вихідний ще один. От, то буду відбирати і згодом качати мед. Надіюсь, що гречка є, того що на пасіці і на гречці такий медовий аромат вам не передать. Просто супер. Такий аж хочеться взяти булку білу, м'яку, молочка і поїсти медку. Ну, добре. Це все буде восени. Да, вже і осінь приближається. Ідемо, буду відбирати, буде що показувати, будемо знімати, показувати. Ну, більше всього, що я буду працювати. Щось покажу. Все, погнали! Гарний лід іде. Пахне медом. Ще раз повторюсь, бо просто вам не передать. Такий аромат стоїть меду. От. Гречка, я думаю, вже відцвітає. Вона тільки починає показувати, що має скоро відцвісти. От. І що буде після гречки? Що буде після гречки? А що буде? Вже є золотарник. От він буде цвісти. Крушинка. Теж гарний весняний медонос. Ну, золотарник буде окрема тема, я думаю, закриття сезону. Так, ну, знову ж хочу повторитися. Просто хочу показати, як, бачите, як голосно, як працюють наші бджілки. Що є, те є. Тиждень погоди не було, а це більш-менш нормально. Відбор рамок, оце от я показувати вам не буду. Просто покажу ситуацію. Як працюють наші бджілки. Бджіл, ви бачите, достатньо. Трутень, ніхто нікого не жене. Вон, козак, який
Бджілка трошки опустилася. 1, 2, 3 магазини. Буду відбирати, підставляти нові. Буде, якщо будуть нести гречку, то буде гречано, я так думаю, буде гречано-золотарниковий. От, золотарник. Я його не садив, так що в коментарях пишіть, хто що хоче. Ну, я його не садив. Ну, трохи прийдеться перебирати. Не допечатаний, ну мед є. Значить, просто на низ доставлю корпуса, мабуть. Поспішив. Так, от такі от рамки крайні. Бачимо, тут теж печатний медок. Хоч мед світлий, але віддає гречкою. Хороший смак. Беру цю роздуту рамку. О, майже печатний. Бачите, такі гарні рамочки. Майже крайню рамку, теж бачите, повномедна, яка тяжка. Де широко поставлені рамки, язики повідбудовували. Бджоли в кожному магазині вистачає. Трошки попрацювала матка трутня, рамка повна. Киш. Бачите, чудово, тут трошки не допечатали. Чудові гарні рамочки. Не допечатали, але в загальному картина, так що вчасно, так що я вам скажу, вчасно приїхав. Того разу я бачу, що вже все залито було, але на тому точку за тиждень набагато краще принесли. Тут, ну, що казав президент, що маємо, то маємо. От, але результат є. 3 магазини, може десь трошки не долито, я їм залишу. От. Ну що, давайте і гніздо вже глянемо. Коль я то не дивлюся, але в кінці сезону дивлюся, але вже якщо почали дивитися, давайте так. Бджола, бачите, спокійна, бо є медозбір. От в такі хвилини, коли він ще не закінчиться, треба відбирати мед. І бережіть спину. Продер прополісу. Це з вулика, з одного вулика. Так, ну дивимося гніздо.
це у нас, по-моєму, Уаро Толеранс. Перга, яка різнокольорова, і фіолетова, і темно-зелена. Така, це, мабуть, з гречки, такі блідна. Ну і все залито. Хлопці бігають, ніхто їх не виганяє, а люди вже пишуть. Так, такі рамки на вибраковку. Так, тут все залито молочком. А ось і матка. От маточка якраз ходить. Ставлю її ось сюди, щоб не придавити. Ось такі сім'ї буду брати на батьківські. Багато трутня. Пергова рамка, треба її на край поставити. Прополіс. Так, піджимають, бачите, поясочок збільшується кожен раз. Ну тут іще нормально. Бджілка спокійна, сіренька, гарненька. Так, підливають нектар і несуть пилок. Так, тут лупиться молода бджілка. Матка, або я не добачаю, а ні, вже засіяна. Так, прополіс, боже, ой, кажу, пилок, знов пилок. Вон бджола жовта. Я таких бачив на золотарнику. Теж треба десь в сторону, щоб не ослабити. Треба щось або відбирати такі рамки. Бачите, розплоду все менше і менше, але розплід майже на кожній рамці. Розплід і знов пилок. Ох, любить вони теж і пилок носить, і мед носить. Ну, от такі. Мені здається, що трошки маловато місця, ну але вони готовляться до осені. Трохи мало місця для розплоду. Вон бджола жовта, це з золотарника. От такі будуть рамки, будуть крепкі сім'ї в зиму. І з золотарника принесуть. Тікай, щоб не придавив. А оце вон такий блідий пилочок, бачите, теж свіжий, якийсь і червонуватий є. Прямо витрушується. Дивіться, який гарний розплід. Бачите, ой, тримають гніздо, мед несуть наверх. Треба одну пергову забрати і сюди дати, щоб матці було більше місця для засіва. Дуже багато перги, пергу будемо ми. Ну і так, все, ті рамки, вон, бачите, скільки бджоли в корпусах. Я ті рамки відбираю, забираю все стандартно. Просто показую, як працюють наші бджілки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте. Будемо відповідати, спілкуватися. От саме цікаве, самі тут завжди на телефон і камеру бджілки так нервово реагують. Не так, як на людину, а на камеру завжди кидаються. Все, всім па-па, до праці. Дивіться, які роздуті рамки. Можете уявити собі. Ну, тут 9 стояло. От, так
де багато показує людей, ставить через одну вощину і так рекомендує. Ні в якому разі не ставте, бо буде одна рамка роздута, та що вощина буде всередину впукла. Так що ставте вощину тільки підряд.